Я вітаю вас на каналі ICTV. Півгодини свіжих новин з України та світу на 15:45. Верховна Рада ухвалила в цілому законопроект, який зобов'яже інтернет-гігантів, які працюють в Україні, приміром Google, Twitter чи Facebook, сплачувати податки до державного бюджету. Документ визначає поняття електронні послуги і не зачіпає користувачів соцмереж та пошукових серверів. Подібні закони щодо технокомпаній вже ухвалені в 60 країнах світу. Сьогодні ж депутати засудили інцидент з примусовою посадкою літака компанії Ryanair у Мінську. І вже з'явився у парламенті президентський законопроект про олігархів, розповідає Василь Саф'янюк. Весь тиждень говорили, а у четвер таки ухвалили. Народні депутати сьогодні засудили дії білоруської влади, посадку літака та затримання Романа Протасевича і закликали офіційний Мінськ припинити переслідування опозиціонерів та негайно звільнити всіх політичних в'язнів. Засуджується факт примусової посадки пасажирського літака та дії білоруської влади, які поставили під загрозу безпеку пасажирів та екіпажу. Вказані дії є порушенням міжнародних правил цивільної авіації і становлять загрозу міжнародній безпеці. Опозиція розкритикувала такий текст постанови. У «Голосі» вважають, необхідно було продемонструвати більш рішучу підтримку народу Білорусі. У «Європейській солідарності» ж вважають, що треба було бути різкішими щодо диктатури Лукашенка. Ці зміни до постанови, до цієї заяви зробили її абсолютно нікчемною, беззубою і абсолютно невиразною. Вона навіть не може назвати міжнародний злочин злочином. Вона не може назвати державний тероризм державним тероризмом. Попри зауваження опозиції, парламент сьогодні також ухвалив і так званий податок на Google. Документ у другому читанні підтримали 283 народних депутати. Він передбачає, що міжнародні компанії, які надають електронні послуги і заробляють на мережевій рекламі, платитимуть 20% ПДВ в Україні. Від цього податку розраховують щороку отримувати від 3 мільярдів гривень, пояснив голова профільного комітету Данило Гетманцев. Щоб вони могли віддалено зареєструватися, англійською мовою спілкуватися з Державною податковою службою, подавати звіти англійською мовою і сплачувати у валюті відповідний податок на додану вартість цих сервісів. Погодьтеся, якщо ми з вами обкладаємо ПДВ молоко, чому ми не повинні обкладати ПДВ рекламу у Фейсбуці? Знайшлися голоси і за наведення ладу на ринку зовнішньої реклами. У першому читанні депутати ухвалили відповідний законопроєкт, за яким, пояснила віцеспікерка парламенту Олена Кондратюк, з вулиць зникне половина так званих бігбордів, і центри наших міст стануть більш затишнішими. Також на кожній конструкції обов'язково має бути спеціальний QR-код із всією необхідною інформацією про власників, замовників та ціну. Чітко прописані всі вимоги видачі дозволів до зовнішньої реклами. Ми йдемо прозорістю і відкритістю. Я дуже сподіваюся, що наші міста, наші обласні центри на 50% зменшать кількість рекламних конструкцій. Я думаю, що це призведе тільки до ефективності реклами. Також народні обранці ухвалили у другому читанні і президентський закон про збільшення штрафів та позбавлення волі за брехню в електронних деклараціях для чиновників. Василь Саф'янюк, Віктор Зеленков, «Факти», ICTV. Поданий напередодні президентом законопроект про олігархів спікер Разумком загалом підтримує, але вважає, що в ньому є конфлікт інтересів, оскільки гіпотетично олігархи можуть бути і в складі РНБО, яка й встановлюватиме, хто саме підпадає під таке визначення. Тому, на думку очільника Верховної Ради, варто створити спеціальний орган, який опікуватиметься спеціальним реєстром. В Офісі глави держави законопроект називають невідкладним, запевняють, що він стане першим кроком до ліквідації олігархічної системи в Україні. А далі напрацюють низку інших законів. Отже, олігархом буде визначено того, хто відповідає наступним критеріям. Бере участь у політичному житті країни, йдеться від найвищих посад в державі до керівників парламенту, уряду, Нацбанку, силових органів, міністрів та їхніх заступників або впливає на цих посадовців. Серед критеріїв і вплив на засоби масової інформації, володіння монополіями та активами, вартість яких мінімум 2,3 мільярди гривень. Олігархам заборонять підтримувати політичні партії, обіймати керівні посади в країні і брати участь у приватизації великих об'єктів. Закон діятиме 10 років з моменту ухвалення. Критики документа наголошують, що в ньому багато популізму, бажання сподобатись виборцю і мало правової бази. А для реального наведення ладу з монополіями та впливом олігархів у нас і так достатньо законів і силових та антикорупційних структур.
Вже завтра президент збирає засідання Ради нацбезпеки та оборони. На порядку денному, зокрема, поглиблення співпраці з НАТО та виконання попередніх рішень РНБО. У МЗС підготували санкційні пропозиції щодо представників режиму Лукашенка в Білорусі. Нагадаю, останнім часом РНБО ухвалювала сенсаційні рішення, як то санкції проти телеканалів 112, ZIK та NewsOne і звинувачення щодо голови політсили ОПЗЖ Віктора Медведчука. Політика часто негативно впливає на торгівлю. Так сталося у наших взаєминах з білорусами. Вони нам бензин, дизель, добрива і техніку, ми їм кондитерку, соки, пиво, сільгосптехніку і меблі. Обсяги торгівлі України з Білорусі вираховувалися мільярдами доларів. Були без сумніву певні робочі суперечки, та після жорсткої позиції Києва щодо політики Лукашенка і особливо останнього інциденту в небі з літаком Ryanair, економічні відносини двох країн стали прохолодними. Наскільки це критично для українського бізнесу та економіки в цілому, з'ясовувала Наталя Кулик. У відносинах Україна-Білорусь – чергова тріщина. З 9 червня північна сусідка обмежує ввіз українських товарів на свою територію. Під так зване ліцензування потрапили кондитерка, соки, пиво, сільгосптехніка, меблі. Загалом 15 товарних позицій. Українські виробники солодощів наголошують те, що білоруси назвали ліцензуванням фактично заборона. Третина експорту нашої кондитерки йде саме у Білорусь. Півроку заборони – це багатомільйонні збитки для вітчизняних виробників. Експорт в Білорусі – це справа не лише великих компаній, але й малого середнього бізнесу. І цей удар буде також і по українському галузі МСБ. Це будуть чисті втрати, звичайно. Знайти і переорієнтувати ринок швидко неможливо. Вдаривши по основних позиціях, білоруси надто жорстко відповіли на те, що Україна обмежила їхній імпорт. У квітні Мінекономіки встановили високе спецмито на ввіз білоруських автобусів та вантажних машин. А торік таке ж спецмито встановили на білоруські вироби з металу. Сусіди з цим миритися не захотіли і поставили ультиматум. Київ знімає обмеження і Мінськ теж. У Мінекономіки України рішення ще не придумали, хоча визнають. Це не прагматичний підхід, а політичні образи Лукашенка на критику з боку української влади. Якби не політичний контекст, ця ситуація була би доволі робочою і врегулювалася би на робочому рівні. До останнього часу Білорусь намагалася бути максимально прагматичною з огляду на те, що їм цікавий український ринок. Торік наш товарообіг з Білорусі сягнув 4,5 мільярдів доларів. До нас вони завезли товарів на понад 3 мільярди. А от української продукції до сусіда поїхало удвічі менше. Найбільше нам білоруси продають, звісно, бензину, дизелю та газу, а ще добрив і сільгосптехніки. Ми ж експортуємо їм вантажні вагони, ліки, тару з пластмаси та паперу. Для білорусів наш ринок важливіший, бо для них ми другі після Росії, а для нас Білорусь сьома. Білоруських товарів на наших полицях лише 5%. І навіть якщо ми припинимо торгівлю, українські виробники та споживачі не надто постраждають, вважають економісти. Я б не лякав українців цим рішенням, пересічний громадянин його на собі не відчує. Зазвичай вони йдуть на компроміси в торгівельних конфліктах. Тобто це не типово агресивна дії з боку Білорусі. Я думаю, що це певна ознака того, що російський контроль над цією країною насправді, на жаль, посилюється. Обіг товарів між країнами скорочується після придушення білоруських протестів та самопроголошення Лукашенка президентом. За минулий рік падіння 20%. Деякий український бізнес давно нарікає на нечесні торгівельні стосунки з білорусами. Наприклад, торгівля рибними продуктами. Щороку білоруси завозять риби на 13 мільйонів доларів, а для нас свій ринок вони повністю закрили. Причому, що майже усі консерви нам везе одна білоруська компанія, пов'язана з країною-агресором. У згаданої вами компанії є виробничі потужності на території Російської Федерації. І очевидно, що частина вже готової продукції, яка експортується в Україну та в інші країни, вона має фактично походження з Російської Федерації. Чи підуть на поступки білорусам, Мінекономіки скажуть до кінця тижня. Тим часом у МЗС заявили, українським компаніям, які постраждають від білоруських санкцій, допоможуть знайти альтернативні ринки збуту. Наталя Кулик, Юрій Гадовкін, Віктор Зеленков, Факти, ICTV. Євросоюз заборонив авіакомпаніям літати над Білоруссю. Дозвіл на переліт можливий лише за надзвичайні ситуації. Про рішення офіційно повідомило Агентство авіаційної безпеки. Тож усі країни-члени Євросоюзу мають попередити авіаперевізників про обмеження, які почнуть діяти вже від завтра. В агентстві пояснюють, це зробили заради зменшення потенційного ризику для пасажирів та екіпажу. Адже після інциденту з примусовою посадкою рейсу Ryanair у Мінську і затриманням опозиціонера Протасевича, подібне може
повторитись. За обурливе порушення міжнародних правил авіаперевезень Євросоюз може наступного тижня ввести додаткові санкції проти причетних осіб з білоруської авіагалузі. За минулу добу в Україні понад 2,5 тисячі нових хворих на ковід. Більше тисячі госпіталізацій, 9,5 тисяч пацієнтів одужали. Смертність тримається висока – 102 людини. Найбільше заражень у столиці та Київській області, а також у Запорізькій, Львівській та Дніпропетровській. Якомога швидше вакцинуватися, аби подолати пандемію, закликають медики Дніпропетровщини. Ситуація із захворюваністю там стабільна. Ще місяць тому лікарні міста були переповнені. Кількість недужих сягала кількох сотень. На Харківщині фіксують спад інфікувань теж. Кількість щоденних госпіталізацій зменшилася в п'ятеро. Однак і досі щодня помирає до 20 пацієнтів. В течение лета прошлого года в Украине было ежедневно фиксировалось около 50 летальных исходов. И я думаю, что мы сейчас выйдем где-то на такие же цифры. И, скорее всего, сентябрь. И вот в октябре, возможно, новая волна. Ситуація з коронавірусом у світі теж трохи покращується. Зменшується кількість випадків навіть в Індії. За минулу добу 134 тисячі. Європа поступово виходить з карантину. У Швейцарії та Британії вперше з початку епідемії не зафіксували жодної смерті від ковіду. Позитивна динаміка помітна в Німеччині. В Європі триває вакцинація. У Євросоюзі вже щепили 80 мільйонів людей. Тим часом ізраїльські науковці помітили, що після імунізації вакциною Pfizer у невеликої кількості людей, переважно молодих чоловіків, зафіксували випадки міокардиту – це запалення серцевого м'яза. Ситуацію вивчають. Сполучені Штати впевнено рухаються до поставленої президентом мети 70% вакцинованих дорослих до 4 липня – Дня Незалежності США. Анхойзер-Буш заявив, що з нього пиво 4 липня. Саме так. Зробіть ін'єкцію і отримайте кухоль. Безкоштовне пиво усім, хто святкує незалежність від вірусу. Ми просимо американців допомогти. Залучайте до вакцинації ваших друзів, родичів, сусідів та колег по роботі. Володимир Зеленський нині на Хмельниччині. Глава держави проінспектував реконструкцію важливої дорожньої артерії траси Житомир-Чернівці. Ремонт шляху триває в межах президентської програми «Велике будівництво». Роботи почали в березні, а вже до кінця року її обіцяють повністю відновити. Також очільник держави оглянув споруджений у Хмельницькому палац спорту на 2,5 тисячі глядацьких місць. У поки незавершеному комплексі провели перше засідання Конгресу місцевих та регіональних влад. На захід запросили по 5 представників з кожної області. Обговорюють фінансування громад та реформу місцевого самоврядування, передачу комунального майна громадам і важливість програми «Велике будівництво» для економічного розвитку регіонів. Ми з вами тільки на половині шляху, і ми з вами не маємо права зупинятись. А тому і цей палац спорту, і майже тисяча об'єктів великого будівництва обов'язково мають бути добудовані. На Южноукраїнській атомній електростанції запрацювала нова система охолодження реакторів. Під час реконструкції системи водопостачання вартістю майже 4 мільярди гривень добудують і 4 гідроагрегати. Нині проєкт проходить експертизу і вже викликав обурення екологічної та наукової спільноти. З'ясовувала це все Олена Горячева. Перший включає. Історичний момент, колеги. Нові бризкальні басейни Южноукраїнської атомної електростанції підключили з урочистостями. Вгору піднялися тисячі фонтанів. Щоліта вода у Ташликському водосховищі нагрівалася настільки, що не могла охолодити реактори. Їх мусили зупиняти. Нині ситуація змінилася. Остивати, збрасуватися в басейни і самотеком направлятися в Ташликське водохранилище, там розмішуватися з тим, щоб середня температура не перевищала 29-30 градусів, обезпечувала тим самим можливість роботи блоків весною і літом. До кінця наступного року запрацюють ще 3 бризкальні басейни та система подачі води з річки Південний Буг. Влітку Южноукраїнська АЕС має на 40% збільшити виробництво електроенергії, планують в енергоатомі. Додатковий виробіток до 2,5 мільярдів кіловат-годин. Безумовно, це дасть НЕК «Енергоатом» в цілому більше маневру, покращить режим роботи енергоблоків.
Втім, наймасштабніше будівництво «Енергоатом» розгортає на Ташликській гідроакумулюючій електростанції. Вночі, коли споживання електрики найменше, ГАЕС використовує вироблену атомними реакторами енергію і підіймає воду. А під час пікових навантажень на систему її спускають, і турбіни виробляють додатковий струм. Нині працює два гідроагрегати, третій будують. Гідравлічний насос. Насос монтирован в повному об'ємі. И генератор, двигатель смонтирован, собран в полном объеме, за исключением верхней части. Полы сделать, покрасить, освещение. Готовність третього пускового комплексу, третього агрегата, порядка 90%. Атомники наполягають на будівництві ще трьох гідроагрегатів. Їм потрібно вдвічі більше води. Для цього необхідно на 4 метри підняти рівень Олександрівського водосховища на річці Південний Буг. Екологічна і наукова спільнота проти, адже вода затопить рідкісну флору і фауну, землі заповідника, історичну козацьку пам'ятку національного значення. Проти проєкту і влада області, однак рішення приймають у Києві. Куди ж державні кошти медійні емоції? Сюди вложені 3,8 мільярда вартість третього агрегата. На сьогоднішній день із цих 3,8 виповнено 1,2 мільярда. Українська енергетика. До кінця червня проєкт розширення Ташликської ГАЕС очікує вердикту Міністерства захисту довкілля і природних ресурсів. Атомники розраховують отримати дозвіл і обіцяють не піднімати рівень води в Олександрівському водосховищі до 2023 року. Даніїл Сліш, Олена Гарячова, Факти, ICTV. Зберегти стародавній Поділ закликають українські історики та археологи. Кажуть, його нещадно забудовують, а навіть коли реставрують, то нищать безцінні артефакти часів княжої доби. Зокрема, це може стосуватися відновлення архітектурного комплексу в Києві «Гостинний двір». Гостинний двір – складова пам'ятки містобудування віднедавна національного значення, який вже понад 200 років. Перед тим, як рятувати відому будівлю на Подолі, українські історики та археологи пропонують провести розкопки, аби не втратити найцінніше – саме те, що було названо київськими Помпеями. Саме тут, під землею, знаходиться ціле місто X століття з будівлями, парканами та предметами побуту. Ще на початку 70-х на Подолі, будуючи лінію метро, археологи відкопали найдавніші культурні нашарування давнього Києва. Журналіст Валентин Щербачов пригадує, разом з товаришем прибігали подивитися на підземні споруди. Я ще пацаном, ну, я народився під Черепановою горою, але тут друзі у мене на Подолі. І от мого товариша, вчитель історії, старий, він археологією займався, приводив сюди, тут було відкрито все це. Але ті, хто будували метро, не звертали на це уваги. Тому як було, так закопали знову. Такі цілі поселення на глибині 10 метрів були по всьому Подолу. Однак тепер віднайти унікальні споруди княжої доби практично неможливо, бо майже все навкруги забудовано. Коли наукова громадськість світу була ознайомлена з результатами цих розкопів, вони однозначно назвали, що це київські Помпеї. Родзинка всіх цих розкопів в тому, що тут унікальна збереженість дерева. Завдяки тому, що часті повені наносили пісок і фактично консервували культурні нашарування давнього Києва, дерево збереглось просто унікально. Відтворювати древні Поділ історики та археологи пропонують з розкопок на площі довкола Гостинного двору та на його подвір'ї, аби згодом створити на Подолі підземний археологічний музей світового рівня і показати світу княжий Київ, який був одним з найбільших міст Європи 9-11 століття. Добре, що повернули об'єкт, він складова національної спадщини. Але щоб він заграв як аргумент нашої промоції України як давньої держави, як творця європейського континенту і Києва як одного з найдавніших європейських міст, от мусимо провести ми відповідного рівня розкопки і зробити, ну ми не називаємо, це може бути музей археології, це може бути давнього Києва. Два десятки найвідоміших українських археологів та істориків готові до масштабних робіт. Їх надихає досвід польських колег. Підземний музей Краково нині найбільш відвідуваний в Україні. Тетяна Безпалюк, Андрій Біньковський, «Факти ICTV». Далі у фактах погода, яка дивує в перші дні літа. В Запоріжжі 2 доби поспіль рясні дощі. Тут навіть випала кількамісячна норма опадів і почали падати дерева. Півстолітня акація розчавила машину в дворі багатоповерхівки. Вочевидь, коріння не витримало тривалого підтоплення. Машина відновленню не підлягає. А от в Одесі серед літа справжня осінь. Сюди перемістився холодний циклон. У місті сильний вітер, рясний дощ. Місцеві жителі дістали теплий одяг. Температура повітря плюс 13.
Холод протримається до вихідних. Лише в суботу стовпчик термометра підніметься до плюс 22. Такий сильний циклон у літній період прийшов до міста вперше за багато років, кажуть містяни. В прошлом году буквально люди в это время, в начале лета уже открывали сезон. Я не пожалела о том, что даже не спрятала осенние вещи, потому что думала, что буду уже сегодня ходить в платьичке и в туфельках, но приходится одевать пальто и осенние ботинки. Добра погода ще в травні встановилася в Хорватії, яка спростила правила в'їзду для українців. Відтепер на кордоні потрібен ПЛР-тест, зроблений не пізніше, ніж за 72 години. Раніше вимога була 48 годин. Перепусткою служитимуть також підтвердження вакцинації, а ще можна надати тест на антиген, зроблений за 48 годин. Хорватія цього літа активно просуває ідею відпочинку на яхті. В умовах пандемії це дуже доречно. Ціни не захмарні, але треба замовити все заздалегідь. Про переваги такого відпочинку та його ціну – далі у фактах. Хорватія планує врятувати туристичний сезон і робить ставку на яхти. Ця країна на Адріатичному морі має тисячі островів. Уособлений відпочинок тут давно популярний. Але на яхтах ще менше шансів заразитися на ковід. Персонал сам зацікавлений зробити максимум для безпеки. Люди бояться коронавірусу і тому відмовляються від відпусток в Хорватію. Ми зробили кілька кроків. Самоізоляція на тиждень, ПЦР-тести зробили в Німеччині. Це викликає довіру. І частина команди вже встигла провакцинувати. Хорватія приймає туристів з сертифікатом про вакцинацію, негативним ПЛР-тестом або посвідкою про одужання від ковід. Сама країна обіцяє, до середини літа половина з 4 мільйонів населення буде провакцинована. Одним із перших імунізували працівників туристичного сектору, персонал готелів та ресторанів. Я вже вакцинувалася, як і більшість моїх колег. Це все для нашої безпеки і безпеки туристів. Ми хочемо бачити посмішки наших гостей без масок. Але яхтсмени переконують, у них на суднах ще краще. Адже протягом мандрівки яхта може взагалі не причалювати до курортів і знаходити безлюдні острови та пляжі. На борту яхти безпечно. Команда з негативними тестами, обмежена кількість пасажирів і нічого зайвого. Набагато безпечніше, ніж в готелі, ніж переліт. До речі, багато клієнтів уникають авіаперельотів і їдуть з Німеччини в Хорватію на власному авто. Яхта на 10 людей з капітаном коштує від 2,5 тисяч євро. Якщо замовляти завчасно, це можна порівняти з вартістю готелю. Додатково оплачуються харчі. Така пропозиція приваблює навіть американців. Особливо під час пандемії яхтін рятує ситуацію. Ти ізольований від решти людей, але маєш свободу мандрувати, куди захочеш. Хорватія – одна з перших у Європі відкриває кордони для туристів, адже ця сфера приносить 20% ВВП країни. Якби 2020 рік з його локдауном повторився би, більша частина компаній туристичного сектора не вижили б. Але зараз наші яхти переважно вже заброньовані на липень і серпень. Українці можуть відвідати Хорватію, якщо виконують епідеміологічні вимоги і матимуть документи про бронювання готелю чи яхти. І рішення уряду діє до 15 червня. Анна Боль, Андрій Гетьман, Факти ICTV.